Тим часом Ольга Калінова вже в долині річки Мізунка. Раптом, всього за кілька кілометрів від місця трагедії, вона наказує зупинити машину. У той вечір тут зупинялася машина. З неї вийшов чоловік та дві жінки. У той вечір Іванна, Василь та Олеся чекали на приїзд Тишківських. Аби час минув швидше, трійця вирішила прогулятися. Одній із жінок у цій компанії дуже важко рухатися. Вона якась незграбна, дуже товста. Хоча ні, у неї тільки живіт великий. Вона вагітна. Бачу, що вона постійно сама. А її чоловік скрізь супроводжує Іванку. Намагається її обнімати. Що шепоче? Не можу розібрати, що. Вона йому відповідає. Щось про спокій. На кшталт «Дай мені спокій». Невже Василь зовсім втратив голову від кохання і проявляв свої почуття до сестри у присутності вагітної дружини? Я бачу, як він тремтить від кохання, а дівчині байдуже. Я відчуваю думки іншої, вона на ім'я Віри. Їй дуже боляче, адже вона носить під серцем сина цього чоловіка. Але усю свою злість та розчарування вона спрямовує на розлучницю. Як ти могла так вчинити? Як ти могла так поводитись з моїм чоловіком? Екстрасенс бачить конфлікт між жінками. Невже Леся вирішила розв'язати його з допомогою зброї? І звідки вона її взяла на прогулянці у лісі? Ежегодно в стране совершается несколько тысяч убийств на почве ревности, большей частью мужчинами. Женщину на такое толкает внезапно возникшая ситуация, которая вызывает у нее страх. Леся могла испугаться, что потеряет мужа и отца своего ребенка, и устранить соперницу. А Василий обеспечил ей алиби, видуманої історії з браконьєрами. А що скаже ясновидиця? Чи дійсно постріл – справа рук Лесі Кошинець? Якщо так, то звідки вагітна жінка, яка приїхала на прогулянку до лісу, взяла зброю? Я маю порадитися з Магдаленою. Я відчуваю, що трагедія з цією дівчиною відбулася не тут, а десь у іншому місці. Я маю знайти його. Ольга Калінова вирушає на місце вбивства. А Магдалена та батьки Іванни вже на Галявині, де 23 липня 2009 року відбувався кривавий пікнік. Батьки Іванки вперше за 4 роки зважилися прийти на це місце. Їм неймовірно важко. Раптом мольфарка звертається до них з дивним проханням. Пані Галя, я прекрасно розумію, що вам з паном Романом зараз прийдеться пережити те, що тут відбувалося. Я вас дуже хочу попросити, щоб ви ні в якому випадку не перелякалися. Це моє особисте прохання. Чому батьки можуть злякатися? Що приготувала для них мольфарка? Неочікувана ясновидиця зривається з місця і кудись біжить. Що це означає? Діть! Ну, не можу. Потикайте! Померла зразу. Ясновидиця переконана, саме тут куля наздогнала Іванку. Він стріляв з тої території, звідки я почала бігти. Він?
Отже, стріляв чоловік. Але хто саме? І звідки взялася зброя? Це мисливська рушниця. І попадає прямо пуля всередину голови, бо страшна біль, яка пронизує все тіло. Балістична експертиза встановила, що Івану застрелили із ружья марки «Сімсон». Воно заряджається картечью. Таке оружие зарегістровано на Ільницького Николая, двоюродного брата Івана. За несколько дней до трагедии он оставил свое ружье на базе Василия. После гибели девушки Ильницкого осудили за небрежное хранение огнестрельного оружия. Я не розумію, що це за рушниця, але теж з вами. Я не розумію, що за рушниця, чому мені йде, що якось ця рушниця клята пов'язана знову ж таки з вашою тою порцією, з вашою тою, не розумію чим. Я не розумію. Рушниця є мого покійного чоловіка. Це просто неймовірно. Давнє прокляття, про яке говорила Магдалена, таки справдилося. Іванка загинула від рушниці власного батька. Але як зброя потрапила до вбивці? Іванка постраждала від рушниці мого чоловіка покійного. Вона прийшла в спадок Ільницького. Невже вбивця Микола Ільницький? Але чому за свій злочин він відбувся легким покаранням? Ільницький Микола сам тут не знаходився. Не приїздив ні. У Миколи залізне алібі. Його не було на місці подій, бо той вечір він провів зі своєю дружиною. Та й мотива для вбивства у чоловіка не було. Магдалена продовжує описувати рушницю. І навіть, ну вона вже стара була, перестріляна, розумієте, йде мені, що вже, ну не зовсім годна вже, бо стара. Картечь используется для охоты на крупного зверя. Когда судебные медики извлекли картечь из пострадавшей, на ней оказался нарез. Он возник из-за повреждения ствола. Позже следствие выяснило, что Василий Кощенец пообещал Николаю Ильницкому отдать его ружье для починки местным умельцам. И оно пролежало несколько дней в кабинете Василия на базе. Что это было? Фатальный сбег? Чи запланованный крок? И самое главное, я чую... Після того вистрілу зразу ще один. Але не з тої рушниці. В той вечір в ущелье віддихали і інші компанії. Вони утверждають, що слышали два вистріли. Установлено, що второй був зроблений із карабіна «Сайга». Іменно з таким карабіном їздив Василій, як він об'яснив, для самооборони. На допросі він підтвердив, що зробив вистріл в воздух, відпугивая браконьєрів. А вот кто стрелял из ружья «Сімсон» в Іванну, осталось тайной. Но было всего два выстрела. Оба сделаны из оружия, которое хранилось у Василия. И это доказывает, что никаких браконьеров в ущелье не было.